Добрий день, шановні любителі шахів. Канал Шахи для всіх закінчує розгляд дуже цікавого матчу між відомою китайською шахісткою, 13-ю чемпіонкою світу Хоу і Фань та легендарним українським гросмейстером Василем Іванчуком. В цьому відео ми проаналізуємо заключну четверту партію цього поєдинку, яка повинна була дати відповідь на питання: чи зможе Хоу і Фань, яка грала білими? Виграти нарешті партію у Василя Іванчука і тим самим зрівняти загальний рахунок в матчі. Отже, хоу і фань розпочала боротьбу ходом е 4, е 5 кінь в 3, кінь це 6, слон це 4 кінь в 6 Як і в другому поєдинку, Василь Іванчук заманює суперницю на дуже слизьку доріжку захисту двох коней. Але хоу і фань, як і тоді відмовляється від ходу кінь g5 і грає d3, переходячи до італійської партії. Іванчук ставить слона на c5, 2 0, d6, c3, рокіровка, a4. А5 грає українець, слон g5. Ця позиція десятки разів зустрічалася в практиці сильних шахістів. Найчастіше чорні грали аж 6. Але в нашій партії Василь Іванчук робить досить провокаційний хід кінь Є 7 який, як виявилося, став теоретичною новинкою. Цей досить стандартний перехід коня з ферзового на королівський фланг саме в цій позиції раніше не зустрічався, у білих досить широкий вибір. Можна було зіграти Д4, можна було також побити на F6, і після взяття піти Д4, відганяючи слона, розвинути коня на Д2, але тут чорні грають кінь g6, Після слон Б3, звільняючи поле для коня F5, і чорні пішаки роздвоюються. Щоправда, граючи тут кінь С4, білі зберігають мінімальну перевагу. Але Хоу і Фань відразу намагається створити щось на королівському фланзі. Вона ставить коня на H4, і Іванчук б'є по центру, відганяючи слона на b 3 взяття на Е4, і тут нарешті розмін на F6. Якби матчева ситуація була більш прийнятною для Хоу і Фань, вона, скоріш за все, просто забрала б на Е4. І після переходу веншпіль кінь G6, позиція приблизно рівна. Але нагадаю, Хоу і Фань треба було відіграватися, тому замість того, щоб забрати на Е4, вона ставить коня на Д2, жертвуючи пішака Д3. Її ідея зрозуміла. Швиденько підключити до гри ще одну фігуру для того, щоб створити потужну атаку на королівському фланзі. Але Василь Іванчук на d 3 не забирає, а грає кінь g 6, пропонуючи розмін. Кінь б'є 4, пішла хоу і фань. І тут українець цілком міг забрати на h 4. Білі грають ферзь h5, нападаючи відразу на дві фігури суперника. Після взяття на g2, король g2, король h8 білим не треба брати на c5, оскільки виграючи легку фігуру, вони програють партію. Тура g8, слон g4 і білі безпорадні. Тому після короля h8 краще просто відійти королем на h1, але b6, чорні виводять слона на b7, позиція приблизно рівна. Втім, Василь Іванчук зіграв інакше. Він поставив слона на захищене поле, маючи на увазі просунути пішака на F5. Але розмін на G6 аж ж, і тут Хоу і Фань повинна була зіграти Тура Є1. Але китайська шахістка продовжує намагатися створити необґрунтовану атаку на Чорного короля. Вона грає ферзь Д2 і Ф5 грає Іванчук, нападаючи на коня. Якщо відійти цією фігурою, то чорні зіграють король g7 і підключають свою туру. Але Хоу Іфань, жертвуючи свого коня, грає ферзь h6, вона хоче забрати пішака G6. І тут Василь Іванчук цілком міг забрати цього коня, даючи суперниці можливість закінчити партію ось таким простим вічним шахом. На більше білі тут сподіватися не можуть. Але Василь Іванчук несподівано для суперниці захистив пішака Ж6 ходом Тура А 6 зараз на g 6 брати не можна, кінь є 4 під боєм і чорні рішуче перехоплюють ініціативу. Виявляється, що якщо відійти конем, наприклад, на g 3 а полів у цього коня не так вже й багато. То чорні грають слон G5 і після ферзь h 3 ставлять пішака на F4, нападаючи на ферзя і на бідолашного коня. Тому після несподіваної появи тури чорних на полі a 6 Хоу і Фань практично змушена пожертвувати свого коня. Вона грає F4 після взяття забирає на e 4 але шах король h1 із слон e 3 Вирішальна зв'язка у чорних зайва фігура. І після тура АД1 ферзь Е7, бачачи, що позиція вже безнадійна, Хоу і Фань здалася. Ось так закінчилася остання четверта партія цього бойового матчу. Врешті-решт Василь Іванчук, вигравши дві партії та зробивши дві нічиї, виграв і весь матч з рахунком 3-1. Більш ніж переконлива матчева перемога українського гросмейстера – Треба ще врахувати, що й у третій партії Іванчук мав всі шанси здобути перемогу. Тоді рахунок в цьому матчі був би й зовсім розгромним. Що стосується Хоу Іфань, то відчувалося, що на рівних боротися проти Іванчука у неї зовсім не виходить. Все ж різниця в класі між цими суперниками, врешті-решт, далася взнаки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу. До побачення!